Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, перебуваю у відрядженні, але хочу вам наголосити, що зараз дуже є відповідальна фаза по пшениці, а саме початок цвітіння. Обов'язково необхідно застосувати фунгіциди, інсектициди для того, щоб у вас не було фузаріозу, адже ціна на пшеницю планується буде високою, як на мене, і дуже безглуздо втратити урожай через те, що ви не внесете фунгіциди, засоби захисту рослин по цвітінню. Це дуже небезпечно. Колись мав такий досвід, дуже прикрий. Більше 20 тисяч тонн збіжжя було некондиційне. Фузаріоз був більше 1%. Так що не гальмуйте, не чудіть, не економте на цій важливій фазі, адже ви вже в межах 300 днів вирощуєте ту пшеницю. Так що запрошую до співпраці в наш інтернет-магазин, там ви зможете знайти фунгіциди, інсектициди, мікродобрива, будь-що для того, щоб захистити колос. Приєднуйтесь до нас, успіхів вам!